Вітаю! Ми продовжуємо вивчати функції. Сьогодні мова піде про спеціальні класи функцій. Подивіться на екран. Функцію f називають парною, якщо для будь-якого x з області визначення функції f виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Наведемо приклади. Функція f від x дорівнює x в четвертому степені є парною. Справді, якщо ми порахуємо величину f від мінус x, тобто замість x підставимо мінус x, то вийде вираз мінус x в четвертому степені. Зрозуміло, що він дорівнює x в четвертому, тобто значення функції f від x. Така рівність має місце для будь-яких x-ів, для будь-яких x-ів з області визначення. Це означає, що функція y дорівнює x в четвертому степені є парною. Функція ж y дорівнює чи f від x дорівнює x в третьому плюс 1 не є парною. Чому? Бо якщо порахувати величину f від мінус x, тобто у функцію підставити замість x вираз мінус x, то отримаємо таке. Мінус x в кубі плюс 1. Розкриваємо цей степінь. Мінус в третьому степені дає мінус. Тобто маємо мінус x в кубі плюс 1. І вираз f від мінус x, ось він, відрізняється від виразу f від x. Тобто x в кубі плюс 1. Отут мінус з'явився. Це означає, що f від мінус x не дорівнює f від x, тобто така функція не є парною. Розглянемо задачу. Перед нами задача. Пропонується 5 функцій. Треба з'ясувати, яка з цих функцій є парною. Розглянемо кожну з цих функцій окремо. Перша функція f від x дорівнює x в кубі. Рахуємо величину f від мінус x. F від мінус x дорівнює мінус x в кубі, тобто мінус x в кубі. А f від x – це x в кубі. Вирази різні, це означає, що ця функція не є парною. Другий випадок. Функція f від x дорівнює x в четвертому мінус x. Підставляємо замість x мінус x, маємо такий вираз. Мінус x в четвертому мінус мінус x. Розкриваємо дужки. Вираз мінус x в четвертому степені дає x в четвертому. Тут маємо плюс x. Разом виходить, що вираз f від мінус x дорівнює x в четвертому плюс x. І він відрізняється від початкової функції f від x. Тобто ця функція також не є парною. Третій випадок. Функція f від x дорівнює 2x плюс 1 в четвертому степені. Замість x підставляємо мінус x. Ось підставили. Цей мінус відправляється вперед. Маємо мінус 2х плюс 1 в четвертому. Мінус винесемо за дужки. Четвертий степень цей мінус з'їдає. Виходить 2х мінус 1 в четвертому степені, що, звичайно, відрізняється від початкової функції 2х плюс 1 в четвертому степені. Отже, і ця функція також не є парною. Четвертий випадок. Зараз ми маємо дріб. F від x дорівнює x в кубі мінус x квадрат поділити на x мінус 1. Якщо x винести за дужки, то з'явиться множник x мінус 1. На цей множник можна скоротити. Вийде f від x дорівнює x квадрат. Функція y дорівнює x квадрат є парною. Тобто здається, що зараз функція f, яка дорівнює x квадрат, також є парною. Але це не так. Справа у тому, що під час скорочення ми маємо зауважити, що x не дорівнює одиниці. Це означає, що ось в цю рівність не можна підставляти замість x 1. Тобто функція f відрізняється від x квадрат при x дорівнює 1. Це означає, що потрібна рівність для парної функції, оця рівність, не виконується при x дорівнює 1 і при x дорівнює мінус 1. Якщо сюди замість х підставити мінус 1, то в цій частині ми отримаємо f від одиниці. Це не є х квадрат. У правій частині вийде f від мінус одиниці, а функція f взагалі не визначена в точці 1. Не можна скорочувати на цю одиницю. Маємо, що ця функція також не є парною. І останній випадок. Ось наша функція. Порахуємо вираз f від мінус x. Підставляємо замість x мінус x. Ось такий вираз. Розкриваємо дужки. Виходить
5 плюс х в четвертому і 5 мінус х в четвертому. Порівнюємо цей вираз з початковим. Бачимо, що це точно те саме, єдине, що доданки поміняні місцями. Перший доданок, оцей доданок має стояти на другому місці, от у початковій функції він стоїть на другому, а другий доданок на першому. Тобто це однакові вирази, отже ця функція справді є парною. Сформулюємо важливу властивість парної функції. Графік парної функції є симетричним відносно вісі ординат. Ось вісь ординат, графік деякої функції. Для того, щоб функція була парною, цей графік має бути симетричним відносно оцієї прямої. Чому? Бо за умовою, для того, щоб функція була парною, треба, щоб виконувалася рівність. Ось тут вона записана. F від мінус x має дорівнювати f від x. Тобто, обчислюючи значення функції в точці x і мінус x, мають вийти однакові значення функцій. Ось, обчислюємо ці значення, і виходить одне те саме число. F від x, ось воно, f від мінус x точно таке саме. Це характерна властивість графіка парної функції. Розглянемо задачу на цю тему. На рисунку зображено частину графіка парної функції. Ось ця частина. Треба обчислити значення функції f в точці мінус 2. Бачимо, що графік не зображено в точці мінус 2. Ми маємо лише праву частину. Як же знайти значення цієї функції в точці мінус 2? Нам відомо, що графік функції f має бути симетричним відносно вісі ординат, бо ця функція є парною. Відобразимо цю криву симетрично відносно вісі ординат. Виходить така крива. І тепер легко обчислити значення функції в точці мінус 2. F від мінус 2 буде дорівнювати тому самому значенню, що і значення функції f в точці 2. Це якраз умова того, що ця функція є парною. Отже, маємо, що f від 2 дорівнює 3, оскільки функція парна, то f від мінус 2 так дорівнює f від 2, тобто f від мінус 2 – це 3. 3 – це є відповіддю до цієї задачі. Виділимо ще один важливий клас функцій. Функцію f називають непарною, якщо для будь-якого x з df виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Порівняйте це з означенням парної функції, бачимо, що тут з'явився мінус. Таким чином, якщо замість x, якщо підставляючи замість x у функцію f мінус x, ми отримаємо мінус перед функцією f, то така функція називається непарною. Наведемо приклад. Функція f від x дорівнює x в кубі є непарною. Чому? Обчислимо f від мінус x, тобто підставимо замість x мінус x. Маємо мінус x в кубі, розкриваємо дужки, вийде мінус x в кубі, і це якраз є мінус f від x. Тобто f від x – це x в кубі, і мінус дає нам потрібну рівність. Отже, ця функція, функція x куб, є непарною. Якби ми взяли функцію іншу, f від x дорівнює x в кубі плюс 1, то вона не була б непарною. Справді, якщо порахувати величину f від мінус x, то вийде така рівність, мінус x в кубі плюс 1, і цей вираз відрізняється від виразу мінус f від x, тобто виразу мінус x в кубі мінус 1. Вираз мінус x в кубі мінус 1 відрізняється від мінус x в кубі плюс 1. Отже, ця функція не є непарною. Розглянемо теорему. Ця теорема характеризує графік непарної функції. Графік непарної функції є симетричним відносно початку координат. На цьому малюнку бачимо графік функції, вона непарна, і цей графік має обов'язково бути симетричним відносно оцієї точки, відносно початку координат. Тобто, якщо оця точка належить графіку, то й симетрична, ось вона, оця точка, також має належати графіку. Чому так? Бо значення функції в точці x і мінус x, ось числа f від x і f від мінус x, мають відрізнятися знаком. Отак воно і є. Ці два числа розташовані симетрично відносно вісі абсис, а отже вони відрізняються знаком.
Ну, а точки симетричні відносно початку координат. Розглянемо задачу, в якій використовується така властивість непарної функції. Задача. Визначена на дійсній прямій функція f є непарною і задовольняє умову f від 2 до рівня одиниці. Знайти f від 0. Пропонуються варіанти відповідей. Намалюємо графік будь-якої непарної функції. Він має бути симетричним відносно початку координат. От характерний графік непарної функції, він має бути симетричним відносно початку координат, ось він. І за умовою ще він проходить через точку 2, 1. Оскільки функція непарна, то для неї виконується отака умова. Ось ця умова. Якщо в цю рівність замість х підставити число 0, то вийде f від 0 дорівнює мінус f від 0. От така рівність. Один доданок, чи праву частину переносимо вліву, виходить 2f від 0 дорівнює 0. Скорочуємо на двійку, виходить f від 0 дорівнює 0. Отже, значення функції f в точці 0 дорівнює 0. Власне, це і є відповіддю до цієї задачі. Зверніть увагу, що під час розв'язання ми не використали умову, що функція f проходить через точку 2, 1. От ця умова f від двійки дорівнює одиниці. Справді, будь-яка непарна функція, визначена на дійсній прямій, має ту властивість, що її значення в точці 0 дорівнює 0. Ще один важливий клас функцій – це періодичні функції. Наведемо відповідне означення. Функцію f називають періодичною, якщо існує таке число t, відмінне від нуля, що для будь-якого x з області визначення функції f виконується рівності f від x мінус t дорівнює f від x дорівнює f від x плюс t. У цьому випадку число t називають періодом функції f. Що означають ці рівності? Ці рівності означають, що у функцію немає різниці, що підставляти – x чи x плюс t або x мінус t. Тобто графік функції виходить утворений з однакових шматків шириною t. Тобто у графік функції немає різниці підставляти число 1 чи 1 плюс t або 1 мінус t. Ось оці шматочки на проміжку від 0 до t, вони постійно повторюються. Ось ще раз він з'явився, потім ще раз і так само ліворуч. Таку властивість має будь-яка періодична функція. Розглянемо задачу, в якій використовуються періодичні функції. Функція f є періодичною з періодом t дорівнює 6. Знайдіть значення отакого виразу, якщо f від 5 дорівнює 4. Намалюємо графік періодичної функції з періодом t дорівнює 6, яка проходить через точку f від 5 дорівнює 4. Ось маємо криву. Це графік періодичної функції. Період в неї 6. Це ілюстрація, звичайно. Як ми бачимо, що період 6? Ось оця основна крива. Вона знаходиться на проміжку від мінус одиниці до 5. Проміжок довжини 6. І ця крива повторюється багато разів вліво і вправо. Зверніть увагу, що наша крива проходить через точку 5. 4, так само, як і потрібно за умовою задачі. Як же порахувати шуканий вираз f від 4 плюс f від мінус одиниці, відняти f від мінус 2? Згадаємо, що наша функція f періодична з періодом t дорівнює 6. Це означає, що f від 4 дорівнює f від 4 мінус 6. Тобто оці величини однакові. 4 мінус 6 – це мінус 2. Таким чином, число f від 4 дорівнює f від мінус 2. Отже, оці вирази, вони просто скорочуються. Це однакові величини, їх немає. Обчислюємо f від мінус одиниці. F від мінус одиниці дорівнює f від мінус одиниці плюс 6, 6 період. Мінус 1 плюс 6 – це 5. Маємо f від 5, що за умовою 4. Таким чином, шуканий вираз дорівнює 4. Це і є відповіддю до цієї задачі. Ще один приклад. Це задача з реального тесту ЗНО. Треба з'ясувати, яку властивість має функція y дорівнює 2x мінус 9 і пропонується 5 варіантів відповідей. Тут перераховані майже всі основні класи функцій, які ми вивчили протягом останніх уроків.
Намалюємо графік цієї функції. Звичайно, функція y дорівнює 2x мінус 9 – це пряма. Бо це рівняння виду y дорівнює kx плюс b. K дорівнює 2c, b дорівнює мінус 9. Ось її графік. Проходить через точку мінус 9, перетинає вісь ординат в точці мінус 9. Ця пряма, ця функція, безумовно, зростаюча. Це легко побачити. А власне, це і дає відповідь на поставлене питання. Чим більше x, тим більше значення y, функція зростає. Отже, це є шукана відповідь. Всі інші відповіді, очевидно, не підходять. Переконайтесь у цьому самостійно. І остання задача на сьогодні. Графік функції f, визначеної на всій дійсній прямій, проходить через точку А з координатами 2, 0. Треба установити відповідність між функцією f і кількістю коренів, які гарантовано має рівняння f від x дорівнює 0. Функція f пропонується 4 варіанти. Функція f може бути зростаючою, періодичною, парною, непарною, і кількість коренів 0, 1, 2, 3 або нескінченна кількість. Розв'яжемо цю задачу. Розглянемо кожний з варіантів функції f окремо. Перший варіант. Функція f є зростаючою. Ось тут намальована якась зростаюча функція. І зрозуміло, ця функція має проходити через точку А. За умовою задачі, кожна функція, яку ми розглядаємо, має проходити через точку А з координатами 2, 0. Ось ця точка червона. Так? Наша функція також проходить через цю точку, і бачимо, що зростаюча функція має лише один корінь. Тобто, якщо ми f від x прирівняємо до нуля, тобто отут поставимо 0, то таке рівняння має єдиний корінь. Ось ця точка, лише в цій точці цей графік перетинає вісь абсцис, а це на вісі абсцис в нас розташовані точки, у яких y дорівнює 0. Таким чином, у даному випадку маємо, що функція, що рівняння має єдиний корінь, тобто зростаючій функції відповідає пункт B один корінь. Другий випадок. Маємо періодичну функцію. Розглянемо яку-небудь періодичну функцію, але періодична функція має проходити через точку 2, 0, тобто через точку А, це в умові задачі вказано. І оскільки функція періодична, то графік періодичної функції повторюється. Це означає, що корені, які має рівняння f від x дорівнює 0, будуть повторюватися. Їх вийде нескінченна кількість. Власне, це і дає відповідь на питання задачі. Кількість коренів – нескінченна кількість. Третій випадок. Маємо парну функцію, графік її симетричний відносно вісі ординат, як ви пам'ятаєте. А це означає, що разом з точкою А з координатами 2, 0, цей графік буде містити і точку Б, скажімо, з координатами мінус 2, 0. Отже, парна функція, що проходить через точку 2, 0, має не менше двох коренів. Останній випадок – непарна функція. Розглянемо. Маємо непарну функцію, її графік симетричний відносно початку координат, проходить через точку 2, 0. З того, що функція непарна, одразу випливає, що графік проходить і через отаку точку з координатами мінус 2, 0, тобто маємо ще один корінь. І також початок координат дає принаймні третій корінь. Маємо, що непарна функція має принаймні три корені. Власне, це і є відповіддю до цієї задачі. Повторимо основні факти, які ми розглянули на цьому уроці. Функцію f називають парною, якщо для будь-якого x з області визначення такої функції виконується рівність. F від мінус x дорівнює f від x. Теорема. Графік парної функції є симетричним відносно вісі ординат. Функцію f називають непарною, якщо для будь-якого x з області визначення виконується рівність f від мінус x дорівнює мінус f від x. Графік непарної функції є симетричним відносно початку координат.
Функцію f називають періодичною, якщо існує таке число t, відмінне від нуля, що для будь-якого x з df виконуються рівності f від x мінус t дорівнює f від x дорівнює f від x плюс t. Число t називають періодом функції f. Сьогодні на уроці ви познайомилися з важливими класами функцій. Спробуйте відгадати, який клас може ілюструвати дивний кіт, якого ви зараз бачите на екрані. Успіхів вам!